І до спортивних новин. Ще один сучасний спортивний зал дзюдо з'явився на Дніпропетровщині. Його відкрили в ліцеї номер 44 Кам'янського за підтримки президента Федерації дзюдо Михайла Кошляка. На урочистостях побував наш В'ячеслав Куліш. Як розвивається дзюдо у Кам'янському – далі у сюжеті. Сучасний ремонт, новенькі татамі та інвентар. Такий вигляд тепер має спортивний зал ліцею номер 44 Кам'янського. У таких умовах тепер тренуватиметься і 14-річна дзюдоїстка Анна Ткачова. Дівчина займається дзюдо лише рік, проте вже володіє ефектними прийомами. Чемпіонка Кам'янського і дитячої ліги дзюдо Дніпра каже, від такого залу просто виростають крила. Прошлий зал був дуже маленький, і тим більше для спортсменів такого росту, як я, і мій друг Нікіта. Для нас маленький зал був дуже неудобний, а цей дуже великий, просторний. Тут намного більше можливостей, прям дійсно виростають крилля. До сьогодні лівий берег Кам'янського не мав зали дзюдо. Серед перших, хто вийшов на нове татамі – 9-річний Кирило Нельга. Мріє, як і тренер, носити чорний пояс. Я займаюся дзюдо вже 5 років. Мені подобається, тому що в майбутньому я зможу бути як Сан Саныч. Мені цей зал дуже подобається, тому що тут багато обладнання. Тренує спортсменів у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського досвідчений наставник Олександр Черненко. Він вважає, новий зал на лівому березі відкриє двері для нових дзюдоїстів. Хто хоче займатися, ну, не кожен може поїхати з лівого берега в город займатися дзюдо. Зараз на лівому берегу відкрились, желаючих буде, я думаю, побільше. Будемо розвивати. На відкриття нового спортзалу у Кам'янському завітав президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Почесного гостя діти зустріли оплесками. Михайло Кошляк привітав тренерів і спортсменів та дав високу оцінку роботі Федерації дзюдо Кам'янського. Федерація Кам'янського дуже інтенсивно і стремительно розвивається в дзюдо. Це вже другий зал у нас. І ми на цьому зупинятися не будемо. Президент знаходиться на своєму місці, розбирається спеціаліст. Тренера його підтримують, батьки довольні. Найголовніше, я бачу це в цьому. Федерацію дзюдо в Кам'янському із березня 2018 року очолює Владислав Ніколаєв. За цей час зроблено чимало. Дзюдо в місті вийшло на вищий рівень. Доказ цьому – перемоги юних і досвідчених спортсменів на змаганнях різних рівнів. А відкриття нової зали – це ще один крок до популяризації дзюдо в Кам'янському. З кожним роком ми будемо улучшати наші показатели, так як і по спорту, і по розвитку цього спорту в цьому місті. Наші плани не зупиняються на досягнутому. 2021 приніс чимало яскравих подій у життя кам'янських дзюдоїстів. Підсумував рік один з родоначальників місцевого дзюдо Василь Моспан. Стало більше займатися дітей, відкрився новий зал, був куплений мікроавтобус, на якому діти їздять на змагання. Є призери, чемпіони області, всеукраїнських турнірів. Відкриття нової зали співпало зі святом Миколая, тож усі юні дзюдоїсти отримали солодкі подарунки. А до нового року ще й комплект кімоно. А керівники Федерації дзюдо отримали подяки від Михайла Кошляка за плідну працю. Радісна мить дзюдоїстського братства на загальному пам'ятному фото. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».